трибуни обабіч футбольного поля зібрали вболівальників черкаського футбольного клубу «ЛНЗ». Тут гравці виборюють можливість потрапити до української прем'єр-ліги. Володимир Жарий, Дніпропетровська область. Перший тайм закінчився рахунком 2-0 на користь черкаського клубу. Для своєї команди перший гол здобув Антон Савін після передачі Івана Тищенка. Після цього до своїх воріт м'яч забив учасник команди «Інгулець» Андрій Коробенко. Подивитися гру прийшов Леонід Сіранко, директор обласної спеціалізованої дитячо-юнацької школи Олімпійського резерву. Я думаю, що ми в цьому матчі переможемо і наша команда вийде в прем'єр-лігу. У другому таймі нападник команди «Інгулець» Артем Сітало забив у ворота черкащан. У підсумку черкаська команда перемогла із рахунком 2-1. Своїми враженнями після гри ділиться тренер команди «ЛНЗ» Олександр Ковпак. Називає ці 90 хвилин найтяжчими. Ми зробили все для того, щоб не тільки в якомусь куточку країни була прем'єр-ліга, а й в Черкасах. Складність матчу відзначає і гравець черкаської команди Іван Тищенко. Говорить, що готувалися до гри тиждень. Тяжка гра, складна команда для нас. Ми закінчили чемпіонат, у нас було 8 ігор, а потім ми дізналися суперника, «Інгулець», і вже почали готуватись безпосередньо до цього суперника. Після гри емоції переповнюють і вболівальників. Сподобалося, як «ЛНЗ» забили 2 гола. Вперше в історії черкаська команда виходить до елітного дивізіону України, дуже круто, насправді я дуже щасливий. Добра гра, грали на контратаках, свого добились, 2 гола забили, ну один пропустили, нічого. Гравець команди Іван Тищенко говорить, що така підтримка вболівальників дуже допомагає. Коли тебе гонять там ззаді «ЛНЗ», Тищенко, кричать люди, вболівають за тебе, і ти розумієш, що тобі треба терпіти і бігти раді цих людей, раді черкащан, це дуже важливо. Оце просто настоящий кайф футбольний. Ми їм наскільки вдячні, тому що це сьогодні перемога. Без них ми б не були в українській прем'єр-лізі. Наталія Черкашенко, Олександр Кулик, Суспільне новини, Черкаси.